Всім доброго дня. Фото-відеоархів. Продаж земельної ділянки в місті Яготин. Провулок Степовий. Починаю відеозйомку поруч з річкою. Щоб було зрозуміло, що земельна ділянка майже межує з річкою, а майже, це значить, відстань вже метрів десь 40-50. Річка у нас називається в місті Яготин Іржавець. Вона і майже проходить через все місто. Ну, глибина її вже, правда, невелика, може метрів 2. Ділянка, яка продається, вона знаходиться в непроїзній вулиці. Тут такий райончик, тупіковий. І площа ділянки 10 соток. Приватизовано, є кадастровий номер. Господар на ділянці насадив велику кількість дерев. Понятно, що якщо людина буде схоче новий господар будуватися, частину він цих дерев вирубає, випиляє. А поки ділянка простоює, то використовують її як ландшафтний дизайн, красоту і приємно для глаза, для настрою. Радує око, все радує, коли все зеленіє. Барсик, пішли! Під'їзна дорога насипна, тверда, за колесами грязь не тянеться, можна спокійно пройтись пішки під час дождя, дощу, снігу, таяння води, і не треба думати, що не проїдеш, не пройдеш, все гаразд, всі ходять, всі їздять. Далі тупік, їздять тільки свої з усіх сторін. Фасад ділянки шириною десь до 17 метрів. План ділянки буде викладений на сайті з оголошеннями. Актуальна ціна ділянки також буде на сайті з оголошеннями викладена. На даний час по телефону вартість, не по телефону, а по відео, вартість говорити не буду, тому що ця вартість актуально постійно змінюється. Також навпроти земельної ділянки продається будинок. Він буде викладений окремим відео. Ландшафт можна врахувати як рівний. Місцевість не горбиста. Ґрунт чорнозем. Комунікації по вулиці проходить електрожилення, три фази, і інтернет. Вулиця газифікована, водопровода по вулиці немає, люди обладнують свою свердловину. Зараз покажу ще під'їзну дорогу до ділянки. Тут теж такі місця гарні і приємні. Так. Іду поки що по самій ділянці. Будинок можна розміщувати як ближче до води, так і ближче до дороги. Вся територія одним державним актом для будівництва, цільове призначення. А значить, будівлю можна як ближче до річки, так і ближче до дороги. До земельної ділянки дві під'їзних вулиці. Одна насипана, інша має відгалуження там від заїзду, але тут вже чорнозем, ґрунт, ґрунтова під'їзна дорога. При бажанні можна насипати, можна під'їжджати. З усіх сторін є сусіди. Через дорогу є сусіди. Неподалік від продаваємої земельної ділянки є невеликий спортивний майданчик. Діти виходять, грають в футбол.
чим молодіж збирається, постійно чимось тут займаються. Ну, зазвичай позитивним. Тут вулиця також насипана, тверда. Видно, що на майданчику діти все витоптали. Майданчик не простоює. Місце дуже гарне. Господар земельної ділянки трошечки позаймався ландшафтним дизайном, тільки природним дизайном. Висадив он на перехресті на розвилки самшит, сосни, можжевельник. От там в кущах видно йолка, оріх. Це все висаджував Юрій Григорович за власні ініціативи, так як господарю подобаються елементи лісу. Вся детальна інформація по земельній ділянці буде на сайті. Площа, кадастровий номер, вартість актуальна на день, коли вас буде цікавить покупка цієї ділянки. Тому що ціни з часом змінюються, як в більшу, так і в меншу сторону. Кому сподобалось, можемо поставити такий значечок під відео. Всім гарного дня і гарного вибору.